Всім привіт, дорогі друзі! З вами я і Ейнштейн. Це мій песик. Пешик у менешику. Ми з вами давно не бачилися. І сьогодні я хочу вам розповісти, як я почала грати. У мене небагато зберіглося відео, але вони є, як я починала свій шлях. Там є соло з Металіки. Це сама пісня Нірвана. Мені там років 11, і спочатку я вам розкажу предісторію, да? Як все почалося, з чого все почалося. Почалося все з того, що мій тато грав на гітарі. Просто для себе, в молодості він сам змайстрував собі гітару. Якщо знайду фото, я тут десь прикріплю. Він сам собі змайстрував гітару, навіть грав у гуртах трошечки. І у нас стояла гітара Стах. Я була мала і любила групу Металіка. Металіка, Рамштайн, Король і Шут. Всі знають, бо багато каверів у мене є на каналі. Я з цього розпочинала свій творчий шлях. Да, мій маленький, все, біжи. Не хочеш? Ти хочеш? Опа! Він зі стільця застрибнув на диван. Перепрошую за голос, бо я трошечки захворіла, але вже на стадії одужання. Ми зупинилися на тому, що я слухала різні гурти, і у мого батька стояла електрогітара Стах. І один із моментів я дивилася концерт Металіки, і дивилася на Хетфілда, на Кірка, і така, блін, а чому б самій не спробувати пограти? Група називається Металіка. Метал, жорсткий метал. Спочатку мене вчив тато. Велике йому дякую. Я думаю, тато дивиться цей ролик, тому дякую, що навчив мене, що купував мені інструменти, давав можливість. Це все завдяки йому. Це все мій шлях, те, що я маю, ким я виросла, це все його заслуги. Починаю грати, вчитися. У мене щось виходить вже потрошку. Потім тато продав гітару Стах, доклав трошки грошей, ми купили іншу гітару. І я не пам'ятаю яку. Гітар було багато, бо тато у мене майстер на всі руки, він вміє ремонтувати гітари, вміє робити ремонти, оце все, що на задньому фоні, це все він зробив своїми руками. В 13 я захотіла піти в музичну школу, але мені сказали, ти дуже старенька вже для музичної. Бо діти йдуть, да? З 9-6 років, мені якби вже 13. Але з-за того, що я вміла грати на бас-гітарі, мене все-таки взяли в музичну, бо їм треба був бас-гітарист в оркестрі. І я пішла на навчання в музичну школу. Там мене навчили нота, як читати з листа, навчали на класичній гітарі. Грала я в оркестрі на бас-гітарі, там басовий ключ, тобто у мене все отак. Тут скрипічний, там басовий ключ, тут у мене уроки, тут я хочу пограти Металіку, потім ще Король і Шут.
Потім ще я почала, коли вже почало трошки краще виходити, знімати ролики. Напевно, перший ролик був лісник, мабуть, так. І ті, хто питають, будуть кавери на російські гурти або ні, я зараз скажу на російські, щоб мене зрозуміли ті, хто це пише, будут ли каверы на русские группы. На русские группы каверов не будет. Объясню почему. Потому что у нас как бы полномасштабная война в стране. И даже Король и Шут, Цой, я как бы понимаю, да, эти группы, они уже, их не существует. Они были до этого. Тем более Александр Балу, я его очень уважаю, потому что в Инстаграме он постит фотографии с тем, что он против войны. Он живет в Америке очень давно. Я это все прекрасно понимаю, но если я буду делать каверы на русские группы в данной ситуации, это будет неуместно. Поэтому я буду делать каверы на западные группы, на українські, на русські каверів не буде. Перемикаю знову на українську мову. І я спробую зробити субтитри на англійській мові, щоб ті, хто дивиться мене з різних країн, могли мене розуміти, про що я говорю. Переходимо знову до історії. Я почала викладати ролики на YouTube, як я граю кавери на російський гурт Король і Шут. Ми з татом дивилися часто ютубера гітарні історії. Да, це чувак, він начебто з України, але переїхав в Штати. У нього багато гітар, він колекціонує їх. Я зараз його вже не дивлюсь, але тоді ми з татом його дивилися. І дивилися Балу. І вони начебто жили дуже близько поряд з Балуновим. Чи в різних штатах, чи в одному штаті, я вже не пам'ятаю. І ми, як ідею, написали в контакті цьому Дімі гітарної історії, а ти не хочеш завітати до Балунова і зробити з ним контент, буде дуже круто. І йому ця ідея сподобалася, і ми попросили, мене було майже там через місяць день народження, ми попросили, щоб він взяв автограф у Балу для мене, і він сказав добре. Моїй радості не було меж. І Балу надіслав мені, з любов'ю від Балу. Він тут мене привітав з днем народження, автограф. З днем рождения, щастя тобі, здоров'я, любві і тепла, Балу. Я була дуже рада. Я не знаю, я дуже чекала довго, воно ж поки ще дійшло. Я дуже довго чекала цю листівку, для мене це було сам басист моєї улюбленої групи. Ще потім я в нього в коментарях попросила зробити розбір на пісню «Холодне тіло». Він зробив, я йому записала ролик, всі пишуть, а де відео? Де відео, як ти граєш цю пісню? Ось вам ексклюзивчик. Те, що Балу зробив для мене розбір, підштовхнуло мене ще дужче займатися, ще дужче прогресувати. Тобто, ви уявіть, підліток, 7-8 років, ти біжиш кушать, сідаєш на маршрутку, їдеш до музичної, там у тебе спеціальність, 2 години оркестру,
Потім ти втомлена, їдеш додому, робиш уроки, а уроків дуже купа. Я 9 клас закінчила, да, відмінно. Я зараз дуже жалкую, бо я дуже багато нервів і здоров'я витратила, щоб отримати це відмінно. Музичну школу я закінчила відмінно і якби тут я не жалкую. Бо в музичній школі мені подобалось грати. Да, грати, навчатися. У мене були дуже класні педагоги, особливо з сольфеджіо. Була дуже гарна вчителька, вона дуже все зрозуміло, ясно пояснювала. Вона була дуже доброю. У мене ще з'явилася вчителька, я попросила курси теорії імпровізації. Добриднєва її фамілія. Це мати Анни Добриднєвої. Хто знає, той знає. Вона зараз дуже допомагає нашим воїнам, ЗСУ, донатить, робить концерти. Вона дуже кльова. Я дуже пишаюся, що в нас такі є люди. Да? І її мама, вона піаністка, і вона дуже кльово пояснювала мені теорію імпровізації. Завдяки неї я зробила аранжування на пісню «Мовчати», да, на гітарі, хоча вона піаністка, а я гітаристка. Вона мені пояснювала через фортепіано, а я вже переносила всі ці знання на гітару. Потім подалі, як я вступила в музичний коледж, воно мені дуже допомогло всі ці знання, які вона мені дала, вклала в голову. Це їй дуже-дуже-дуже велике дякую. Як тільки мій канал почав набирати оберти, пішли дуже гарні перегляди. І тут почалася повномасштабна війна. Ніхто не знав, що робити. Я тоді, як це все почалося, я тоді хворіла. І в мене 2 тижні не проходив кашель. Ми думали, вже пневмонія. І ось це 24 лютого, як зараз пам'ятаю, ми йдемо в лікарню, всі вже збирають сумки на дворі, всі вже кудись виїжджають, паніка. А я йду з мамою в лікарню, літають самольоти, да, над небом. І ми оце заходимо на перший поверх в лікарню. Я, як зараз пам'ятаю, на першому поверсі від серцевого нападу вмер дідусь. Бо він злякався, мабуть, бо дуже гучно літали ці самольоти, і він помер. І ми оце сидимо в черзі, всі в шоці. Лікар приписав купити небулайзер. Ми біжимо в аптеку, літають самольоти. Я зараз все зі сміхом розповідаю, було дуже страшно. Як казала Ліна Костенко, щоб не плакати, я сміялась. Тут цей випадок. Я пам'ятаю оці перші тривоги, як ми ходили в саду, дитячий садок, там є підвал. Типу бомбосховище, але воно, якщо прилетить, то завалить. Не було вибору, ми ходили туди перший час. Там було дуже важко дихати, бо там був пісок. І з цього кашляла дуже сильно. Ще в мене кашель був, і ще із-за цього кашляла. І в березні місяці, ми взагалі всі тривоги, ми сиділи то в коридорі, то бігали в бомбосховище. Так жити було нереально. Так здавалося. Такі реалії життя українців. Чому я це кажу? Щоб ті, хто дивиться мене з інших країн, щоб вони знали, як живуть українці на даний момент. І ми тоді переїхали в Польщу, пробули півроку. Там я познайомилась з дуже класними польками. Я там грала в гурті на бас-гітарі. Я не пам'ятаю, я це виставляла чи ні в історії. Начебто виставляла. Ми там грали Корн, Металіку, Рамштайн. Просто тренувалися. Я потім поїхала, закінчила 11 клас, випускний. І на цьому, начебто, історія, там, як я викладала відео, завершилась. Да? Я вступила у музичний коледж на спеціальність естрада. Тобто це такий джазовий напрямок. Shows
естрада це не тільки джаз, да, а плюс рок-метал, але там грають джаз. Для мене було важко, бо я грала сама метал, рок. В класичній музичній школі я грала класику на класичній гітарі, а тут джаз. Я ніколи не слухала джаз. Більш того, я його не розуміла. І зараз так, 50 на 50 у мене. До того, як я вступила, за місяць до цього я пішла працювати вчителем музики. Це як репетиторство, мене запросили у студію. Я там працювала. Тобто я паралельно навчалася і паралельно працювала, але мій коледж знаходиться в 2 годинах їзди від дому, і це дуже складно, коли тобі треба о 5 ранку встати. А буває і о 4 ранку, тому що якщо тобі на 7 на пари, то тобі в 4 треба встати, за годину зібратися і 2 години, щоб доїхати. Якщо на 8, то ти встаєш в 5 ранку, в 6 ти виходиш, особливо коли це зима, темрява, дуже холодно. Ти їдеш, потім ще 15 хвилин йдеш до коледжу, півдня ти там сидиш, 2 години їдеш додому і вже просто ніяк. Плюс у мене з дитинства проблема, я ніколи про це не говорила, у мене мігрені. У мене прям, я не знаю з якого класу, у мене постійно болить голова, буває тижнями, буває, що я взагалі не можу встати з ліжка. І ми це пробували лікувати, різні неврологи, МРТ робили, сітку робили. І оце тільки зараз мені стало тфу-тфу-тфу краще, тому що я пішла до класного невролога, який мені прописав антидепресанти. То зараз я вже 4 місяці знаходжуся на антидепресантах, мені колять вітаміни групи Б, і щоб я себе почувала краще. Тому весь цей шлях, що я пройшла, тобто 2 школи, рахую, музична, звичайна школа, паралельно канал, а це теж важко, тобі треба записати всі партії, вивчити, тато це все зводив, відзняти, змонтувати, виставити. Це дуже складно, особливо коли у тебе тижнями болить голова. Тому хто писав, що багато немає роликів, що я закинула канал, є на це причини. Тому що потім я пішла в коледж. По-перше, війна, да? Взагалі ніхто не знав, що робити, як жити далі. А по-друге, я потім працювала паралельно, їздила в коледж. Це так було рік. Потім 2-й курс я з'їхала від батьків. І тепер на мої плечі ще впало готування, прибирання, коледж, робота так само. Потім мене ще запросили працювати у музичній школі. І я досі там працюю, я навчаю діток. Все добре, давай. Всіх дуже люблю. Я вам дуже вдячна, що ви зі мною, що ви на мене підписані, що ви мене підтримуєте. Дуже рада цьому. І всі, хто колись скидували там на розвиток каналу, хоч 10 гривень, 20 гривень. Я дуже всім дякую, хто підтримує лайком, коментарем, неважливо, але я всіх дуже люблю. І... Ені, іди до мене, мій пасичок. Іди сюди, манесичок. Іди сюди. І ми вас дуже любимо і дуже цілуємо, да? З нашим Енюсиком, Манюсиком.
Ені, кажи всім до побачення. До побачення. Всем.